Доброго ранку, 9 година, час новин на ТР. Ви дивитеся «Заман», 4 грудня, 1376 день анексії Криму. У студії Ескандер Мамедов. Танкові атаки у зоні АТО знову загострення. Один український воїн загинув, ще 4 поранені. Штаб антитерористичної операції заявляє, бойовики, не ховаючись, використовують заборонене мінському озброєння. Минулої доби українські позиції активно атакували танки. Крім того, у кількох точках ворог обстрілював шанці з Збройних сил України мінометами важкого 120-го калібру. Біля Пісків диверсійна група бойовиків намагалася штурмувати укріплений район українських військових, однак із втратами відійшла. NewsOne за колючим дротом. З вчорашнього дня активісти блокують один із в'їздів телеканалу NewsOne. Вони склали барикаду із мішків з піском та перегородили дорогу колючим дротом. Люди вимагають вибачень за сепаратистські ідеї, котрі звучать в ефірі телеканалу. А від офіційного власника телеканалу Євгена Мураєва вибачень за те, що Революцію Гідності він назвав державним переворотом. Блокувальники також хочуть, аби канал змінив свою політику з ватної прокремлівської на патріотичну проукраїнську. На захист каналу вже стали депутати від опозиційного блоку, представники влади за часів Віктора Януковича та Міхаїл Саакашвілі. А голова Національної спілки журналістів України закликав силовиків убезпечити журналістів телеканалу від тиску. Прес-служба засобу масової інформації заявила, за акцією стоїть організація «Братство», лідером якої вважається Дмитро Корчинський. 2,5 тисячі людей замість обіцяних 5 перейшли напередодні ввечері на марш за народний імпічмент. Хуто організував рух Міхаїла Саакашвілі. Учасники пройшли центром столиці. Під Верховною Радою показово розтоптали плакати із передвиборчими обіцянками президента України Петра Порошенка. Опісля на Європейській площі провели мітинг, де оголосили свої вимоги до влади. Головна – ухвалити в Україні закон про імпічмент. Він дозволив би зменшити корупцію та уникнути узурпації влади. Диктатуру середнього класу. Президенту імпічмент, недовіра владі, ганьба такої владі. Треба прийняти закон, який мог би обмежити владу президента. 7 українців травмовані у ДТП у Росії. Там пасажирський автобус вилетів з траси в кювет. Люди прямували рейсовим маршрутом з Києва до Москви. У Курській області автобус несподівано злетів з траси. У салоні у цей час було 25 пасажирів. Травм зазнали 7, усіх екстрено шпиталізували. На щастя, поранення виявилися неважкими. 5 людей майже одразу після надання допомоги відпустили з лікарні. Чому саме автобус з'їхав з траси, це ще належить з'ясувати. Попередньо водій заснув за кермом. В окупаційному Кримському гарнізонному військовому суді розпочалося попереднє засідання у так званій справі Хізбут Тахрір. Йдеться про так звану Ялтинську шістку Мусліма Алієва, Емір Хусейна Куку, Енвера Бакірова, Вадима Сірука, Ріфата Алімова та Арсена Джепарова. Справу, по суті, має слухати військовий Ростовський суд. У гарнізонному військовому суді окупованого Сімферополя відбудеться його виїзне засідання. За версією слідства, Алієв – організатор осередку забороненої в Росії організації Хізбут Тахрір, інші урядові учасники. Захисник одного з підсудних Джеміль Темішев розповів телеканалу АТР, що всі адвокати політв'язнів подали клопотання, аби наступні справи, по суті, розглядали не у Ростові, а у Криму, оскільки саме у Криму перебувають більшість свідків. Усіх небайдужих кримські активісти закликають прийти на засідання за адресою провулок Учбовий, 8А. Все свидетели, если сейчас не все адвокаты смогут выехать в Ростов на рассмотрение данного дела, сразу же были назначены адвокаты от государства. Даже у очень опытного, даже у очень добросовестного адвоката недостаточно будет времени, чтобы подготовиться и сразу же сходу вникнуть в особенности данного уголовного дела. Серед питань щодо підсудності справи суд також розгляне питання продовження запобіжного заходу одному з фігурантів справи Еміру Хусейну Куку. Міжнародна організація Amnesty International закликала користувачів Фейсбуку долучитися до так званого онлайн-шторму. Він щойно розпочався. Учасникам необхідно опублікувати на сторінці допис із хештегом «FreeKuku». Галас у соціальних мережах допоможе привернути увагу до цієї справи та дасть можливість підтримати Еміра Хусейна Куку та його родину.
Правда, очі ріже. Виступ Ельвіра Сагірмана, представника Кримсько-татарського ресурсного центру, спробували перервати росіяни на засіданні форуму з питань нацменшин. Захід проходив у Женеві. Ельвіра Сагірмана у своєму виступі почав розповідати учасникам, як у Криму окупанти притискають кримських татар. Утім, на самому початку промови його істерично перервали учасники з Росії. Вгамувати окупантів вдалося лише після кількох зауважень голови форуму. Крымские татары – неофициально признанный источником опасности для де-факто властей. Из 300 тысяч людей, десятки тысяч людей вынуждены были уехать на материковую часть Украины. Большинство из них – представители молодежи. Их права ограничены. Это ложь. Это ложь. Благодарю, господин председатель. Російську Матильду пікетували проукраїнські активісти у Нью-Йорку. Ввечері у суботу 17 людей, загорнутих у синьо-жовтні прапори, вийшли під будівлю Манхеттенського державного коледжу, де мала демонструватися стрічка, та закликали її режисера Олексія Учителя відкликати свій підпис з листа на підтримку анексії Криму. Про це у своєму Фейсбуці повідомила Юлія Городецька, українська журналістка. Вона зазначає, тим, хто у 2014-го підтримав окупацію Криму Росією, не місце в цивілізованому суспільстві. Із такими пікетами у Нью-Йорку вони щоразу виходять, коли приїздять хтось з діячів культури, що поставили свої підписи на підтримку анексії Криму. Утім, цього разу організатори на пікет ніяк не відреагували. Нам абсолютно начхати на художні достоїнства, недоліки цього кіношедевра. Позиція проста. Відкликаєш підпис з ганебного листа, приїжджаєш з гастролями в цивілізацію. Ні – по Золотому кільцю. Троє росіян утекли до України протягом минулого тижня. Про це повідомляє українська Держприкордонслужба. Усі під час проходження контролю на пунктах пропуску повідомили, що у Росії переслідуються владою. У тому числі і через політичні переконання, та попросили статусу біженців і додаткового захисту. 2 з 3 людей повідомили, що в Росії брали участь в акціях протесту опозиції, тепер мають проблеми з правоохоронними органами. Людей в Україну пропустили та спрямували до міграційної служби задля оформлення відповідних документів. Звільнити Сенцова, Кольченка, Карпюка та інших понад 60 українських політв'язнів, незаконно утримуваних в Росії. Такий лист передали представники українського посольства в Великій Британії держсекретарю у закордонних справах цієї країни Борісу Джонсу. А незабаром із офіційним візитом він відвідає Росію. Провідні українські правозахисні організації, що підписались під листом, попросили Боріса Джонсона посприяти у звільненню українських політв'язнів. Масове ДТП за участю неповнолітніх. У суботу ввечері ВАЗ-2106 влетів у юрбу підлітків. Аварія сталася у селі Братське Перекопського, раніше Красноперекопського району. В результаті 8 дітей віком від 14 до 16 років опинилися у лікарні. Діти розповіли, йшли до крамниці, як раптом в них влетів автомобіль. Водій з місця аварії не тікав. Чому замість дозволених 20 летів понад 60, не пояснює. Всіх постраждалих з місця аварії забрали карети швидкої допомоги і доставили у травматологічне відділення лікарні міста Яни-Капу, Красноперекопськ. Зараз їхньому життю нічого не загрожує. 2 вже відпустили додому, решту пророкують медики, випишуть вже до кінця цього тижня. Обратилось 8 подростков. Из них 2 были направлены с легкими травмами на амбулаторное лечение, 6 были госпитализированы. 1 из них был транспортирован с санавиацией в состоянии средней тяжести в Республиканскую детскую клиническую больницу. Остальные 5 здесь, в принципе, состояние их относительно удовлетворительное. 25 людей, серед них щонайменше 6 дітей загинули у Сирії після масового авіаудару військ Асада. Про це повідомляє Сирійський центр моніторингу з прав людини. Це сталося в районі Східна Гута. Це територія з 2013 року контролюється повстанцями, невдоволеними політикою Дамаска. Зі всіх боків вона оточена урядовими військами і регулярно піддається атакам асадівської армії. Б'ють переважно по цивільних кварталах. Східна Гута – один із районів, який за домовленостями Росії, Ірану та Туреччини мав би бути зоною деескалації. Там проживає майже 500 000 мешканців.
Відеоролик, присвячений 100-річчю Курултаю кримськотатарського народу, випустило Міністерство інформаційної політики. У відомстві запустили цілу медійну кампанію з метою розповісти, що таке Курултай, яке його історичне значення для кримськотатарського національного руху. Саме 100 років тому, у грудні 1917-го, Курултай кримськотатарського народу затвердив національний герб у вигляді золотої тамги, національний стяг блакитного кольору із тамгою і національний гімн. У Верховній Раді з нагоди 100-річчя першого кримськотатарського Курултаю в середу проведуть урочисте засідання. Та надбання першого Курултаю не були марними. Він служить взірцем високої політичної самоорганізації для кримських татар, які разом з українцями прагнуть побудувати успішну Україну. Наразі це всі новини. Аби знати більше, дивіться наступний випуск «Заман» Ізмаїлі Мухтарової об 11-й годині. А просто зараз ефір продовжить програма «Саба» із Єлизаветою Цереградською.